24-річна наречена Юлія Гришук і 26-річний наречений Віктор Хлестун йдуть на реєстрацію шлюбу. Сьогодні, 1 червня 2019 року, укладають подружній союз громадяни України. Хлестун Віктор Віталійович і Грищук Юлія Костянтинівна. Прошу вас відповісти на лише одне єдине запитання. Аби відповідь була щирою, поверніться один до одного обличчям. І саме так, не відводячи погляду, прошу вас, Вікторе, відповісти. Чи готові ви стати вірним, ніжним, люблячим, надійним і турботливим чоловіком для вашої прекрасної Юлі? Так. Прошу вас, Юлічко, у вас знову подивитися в очі. І саме в наш день ми дуже раді, що ми змогли доповнити наше свято такою визначною подією, а також зробити приємне нашим близьким. Для мене це дуже великий показник в житті. Також хотілося б дожити до свого ювілею і не одного. І я щасливий за сім'ю свою і за родину моєї дружини. Сьогодні серед нас є дві подружні пари, які в цьому році святкують ювілей. 50 років подружнього життя. І саме сьогодні їм буде вручено свідоцтво про одруження нового державного зразка. Ці дві пари є бабусями та дідусями нашої прекрасної нареченої Юлічки. 73-річні Михайло та Галина Молотки познайомились, коли їм було 23 роки. Я їхав машиною, і вона, ця дівчина, йшла. І от я її сподобав зразу, і так познайомились. В першу чергу взаєморозуміння, любові, поваги один до одного. Михайло та Галина Гришуки познайомилися під час навчання в Кременецькому технічному училищі. Подружжя було на одному факультеті сільського господарства. Одружилися Михайло та Галина в 1969 році. Терпіти, розуміти, поважати. Терпіння, розуміння, повага, любов і все. Про ініціативу повторного одруження розповів начальник головного управління юстиції в області Едуард Кольцов. Свідоцтво про одруження нового українського взірця. Процедура безкоштовна. Документи, тільки свідоцтво про шлюб попереднє, щоб ми на підставі попереднього свідоцтва про шлюб виписали свідоцтво нового взірця. Богдан Буденчук, Василь Панчук. Новини.